Була презентована нещодавно нова електронна платформа, яка пропонує з одного боку долучатися і об'єднуватися правникам, а з іншого боку обирати пересічним українцям, які потребують правової допомоги, саме цього правника або адвоката. Поговорити про це ми сьогодні запросили наших гостей, до нас завітали Микола Сьома, директор Української фундації правової допомоги, Валерія Коломієць, адвокат. Я вас вітаю. Добрий день. Дякую, що завітали. І традиційно ставимо питання до наших глядачів. Ми питаємо у вас, чи будете ви шукати правника, якщо виникне така потреба в інтернеті? І два варіанти відповіді. Так, інтернет – це додаткові можливості для пошуку. Ні, це небезпечно. Долучайтеся і якщо є бажання і питання до наших гостей, телефонуйте. Ми спробуємо сьогодні допомогти вам дізнатися, як знайти адвоката у мережі. Починаємо з вашої онлайн-платформи. Що це за ресурс і навіщо взагалі Миколу його треба було запроваджувати, на вашу думку? Добрий день. Дуже добре. Дякую за можливість виступити на телебаченні. Я представляю Українську фундацію правової допомоги. Наша організація впродовж 8 років дуже активно займається розвитком адвокатських мереж, юридичних мереж. Я маю на увазі організації, які надають правові консультації або безоплатну правову допомогу. Ми також працюємо з університетами, це юридичні клініки університетів, де студенти правники навчаються і під керівництвом викладача-куратора надають письмові консультації. І знаєте, те рішення, яке ми запропонували от буквально нещодавно, а ця платформа Pro Bono in UA працює буквально 2-й тиждень, і там уже реєструється достатньо багато адвокатів, юристів, юридичних компаній, юридичних клінік, вона є відповіддю на ті проблеми, з якими ми стикалися довгі роки, насправді. Коли людина намагається вирішити проблему правовим шляхом, розуміє, що це або незрозумілий шлях, ускладнений, достатньо дорогий, можливо. Вона про це не знає, людина, але такі є певні чутки, можливо, якісь там перестороги щодо вирішення. Тому вона звертається до сусідів, друзів і вирішує її ці питання в якийсь інший неправовий спосіб. Хоча, насправді, всім має займатися професіонал, і правові питання не виключено. Тобто найпростіший, найлегший шлях – це звернутися до фахівця. Тому ми запропонували зрозуміле онлайн-рішення для кожного, де кожна людина, яка живе в Україні, може знайти за своїм регіоном правника, за його спеціалізацією, за проблемою, яка, можливо, є в цієї людини, і, власне, звернутися, а там уже вирішувати. Тобто звернутися для чого? Для того, щоб прояснити, як може бути вирішено це питання, скільки це може коштувати, чи можна розраховувати на безоплатну допомогу. Тому що ми, в принципі, дуже довго розвиваємо таку програму, як Pro Bono, коли соціально важливі справи, які мають суспільний інтерес, які стосуються не лише вирішення, яких стосується не лише приватної справи, а це має в собі ця справа інтерес суспільства, коли нам з вами може бути краще від того, що ця проблема може бути вирішена правовим шляхом. Це питання там громадських організацій, активістів, там великої групи людей, скажімо, там зібрання жильців нашого дому, якщо у них там в будинку замість дитячого садочка будується якась висотка чергова, то вони можуть звернутися і запитати. Це має суспільний інтерес, тому такі справи ми, власне, розраховуємо. Валерію, фахова допомога – це один із моментів, який традиційно сприймається поза мережею. Вважається, що мережа – це не завжди фаховий момент. Тобто, коли людина йде шукати в інтернет адвоката, як її запевнити, що там знаходяться на вашій платформі саме професіонали? Ви приділяєте цьому увагу? Знаєте, я з вами одразу не погоджуся з приводу того, що мережа не пов'язана з пошуком фахового спеціаліста. Чому? Тому що, давайте подивимось, коли ми говоримо про просування будь-яких послуг, юридичних, можливо, якихось медичних, медійних, рекламних і інших, все одно ми звертаємось переважно до мережі інтернет. І, зокрема, це платформа, яка дозволяє нам зарекомендувати себе як спеціаліста в тій галузі, в якій, власне, ми і працюємо. Тому я вважаю, що ми дуже багато часу приділяємо, зокрема, тому, щоб показати себе як найкраще, де саме в мережі. Як ми просуваємо свої послуги? Відкриваємо сторінки на Фейсбуці, робимо свої сайти. Зараз юристи так само навчилися просувати свої послуги через ботів
які вирішують якісь дрібні юридичні питання, або фактично є просто способом просунути свої послуги і заявити про себе для більш широкого кола споживачів. Тому я вважаю, що насправді отут якраз це просто один з плацдармів, одна з платформ, на якій це можна зробити якісно. Чому? Тому що, власне, перелік адвокатів, з якого ти можеш обрати у своєму регіоні спеціаліста, експерта, власне, в тій галузі, яка тебе на сьогоднішній момент хвилює, це дуже важливо. Ти можеш подивитися на його рейтинг, ти можеш познайомитися з цією людиною, подивитися на її фотографію, почитати, логічно, прізвище, ім'я по батькові, а в тому числі перепитати в знайомих, загуглити. Окрім того, зокрема, на нашій платформі існує форма самопредставлення. Тобто юрист, адвокат, юридична клініка, юридична компанія можуть безпосередньо описувати себе так, як вони хочуть. Наприклад, мені подобається дуже, як це зробив один з колег, який зареєструвався на сайті. Він замість голослівних заяв про роки своєї адвокатської практики і успішні кейси просто навів перелік судових рішень, в яких він вигравав і захищав успішно інтереси своїх власних клієнтів. І це класно. Вимушена вас трішечки перервати. Зараз відбувається саме цей час дуже важлива подія для нашого регіону. В ГУНП представляють нового начальника поліції в Одеській області. І ми маємо можливість побачити це прямо у прямому ефірі. Давайте подивимося. До питання до пана Берка. Чи можна у нас попереду такі знакові події, які можуть стати власним своїм папірцем у вашій роботі? Це, я маю на увазі, 2 травня, 9 травня. Дмитро Валерійович знає, це такі дуже серйозні виклики для поліції. Чи ви налаштовані вже психологічно до цього, як маєте діяти, чи враховуючи досвід вашого попередника? Дякую за запитання. Я хочу вам повідомити, що я не перші заходи відпрацьовую. І я безумовно розумію, що 5 років ми в посиленому варіанті працювали і в ході таких трагічних подій. Більш того, після 2 травня, в 2014 році, я призначався і небагато, але працював керівником управління боротьби з організованою злочинністю Одеської області. Тому, безумовно, я розумію всі ризики. І, безумовно, весь особовий склад буде готовий до виконання поставлених завдань. А вони такими ж і остаються. Це забезпечення безпеки громадян, публічний порядок і боротьба із злочинністю. Дякую. Я хотів би доповнити, що коли ми мали розмову із керівником Національної поліції в Одеському регіоні генералом Головіним, із Бєхом, то він більше хвилювався не за то. Поки що перервався зв'язок, але якщо поновимо відео, то покажемо вам надалі це засідання. Нагадаю, що це представлення, власне, нового начальника Головного управління Нацполіції в Одеській області. Пан Головін подав у відставку. Є у нас, так? Є відео? Можемо подивитися, продовжуємо тоді. Він буде на місці і повністю весь досвід, який він має по організації проведення всіх цих заходів, безумовно, і по організації взаємодії з іншими підрозділами, і з Національної гвардії, і з прикордонниками, і з ДСНСники, повністю все ще це залишається. І я думаю, що цю естафету прибере Олег Володимирович. І я не думаю, що у нас хтось зможе розхитати, не дивлячись там про всі гасла, які зараз лунають, і ми можемо очікувати. Я ще раз хочу наголосити. Ми забезпечено правопорядок під час всіх заходів, тому що ми пам'ятаємо і в 15-му році, що відбувалося. Це був стрим з Головного управління Нацполіції в Одеській області і представлення колективу нового очільника. Більш детально дізнаєтеся про це вже у наступних випусках новин на 7-му каналі. А ми повертаємося до нашої теми. Ми сьогодні говоримо про те, як обрати адвоката онлайн. З Валерією ми говорили наостанок про те, що фахово-нефахово і про те, як представлені, власне, адвокати на вашій платформі.
Микола, є такий момент, що не завжди це просто. Наскільки облаштован інтерфейс просто на вашій платформі? Тобто це просто серія фільтрів, ввели регіон, або що? Які власне, взагалі фільтри там? Фільтри дуже прості. Передусім, так, це регіон, тому що, напевно, одеситів цікавить, які правники в Одеській області можуть надати їм правову допомогу. А столичні можуть допомагати одеситам? Абсолютно. Насправді, да, багато юридичних питань може бути вирішено дистанційно. Да? Скажімо, якщо не йдеться про судовий розгляд питання, да? Наприклад, там на створення... А просто про консультацію. Про консультацію, так. Да. Тобто на сайті зараз вже близько, за два тижні, у нас близько 100 адвокатів, 100 провайдерів з усіх регіонів України. Деякі з них заявляють про готовність надавати правову допомогу пробоно, тобто безкоштовно. Деякі вимикаються, знаєте, як в мобільному телефоні авіарежим. Тобто я сьогодні не надаю. І ми не можемо вимагати, щоб адвокати надавали пробоно постійно. А навіщо вони долучаються тоді? Яка їх мета? Це гарне питання. Бути просто на платформі, Валерія? Якщо ми говоримо про бажання адвокатів, наприклад, реєструватися на сайті, при тому, що вони не готові надавати правову допомогу пробоно, насправді все досить легко. Це конкуренція і можливість заявити про себе. А можливість пошуку нових клієнтів – це так само досить важливо. Тому що так, ми зараз говоримо про важливість платформи для, власне, людей, які шукають собі правничу допомогу. Тоді для них це безоплатна реклама, але надавати безоплатні послуги вони не хочуть. Це несправедливо, як на мене. Розумієте, насправді я вважаю, що якщо вже людина, точніше правник професійний, зареєструвався на подібному сайті, по-перше, він вже готовий заявити про себе, готовий виступити якось публічно. Це раз. Вже отримувати запити від клієнтів. От. І вже в результаті, коли до нього все ж таки будуть поступати запити, по-перше, візьмемо ситуацію, коли до нього звернулася безпосередньо людина. Окей, він може дійсно відключив функцію пробоно в себе на профайлі, але поспілкувавшись безпосередньо з клієнтом, він, в принципі, може прийняти для себе рішення і вирішити надати безоплатну правову допомогу. Другий момент. На сайті ще є сторінка, де можна, власне, подивитися, які існують на сьогоднішній момент запити пробоно. Це, зокрема, громадські організації, некомерційні громадські організації, благодійні фонди, які займаються вирішенням питань, власне, суспільних, як, наприклад, навчання, діти, безпритульні, тобто купа інших можливих варіантів. І логічно, якщо я ознайомлюся з цим переліком, можливо, мене, навіть якщо я сюди прийшла просто розказати про себе і знайти комерційних клієнтів, все ж таки щось зацікавить, і я зможу надати правничу допомогу безоплатно. І, зокрема, знову ж таки, такий момент, що ще є можливість пошуку вже з існуючих запитів клієнтських, власне, роботи. І тут так само, ознайомлюючись, можна, в принципі, зрозуміти, що, можливо, в цьому випадку я можу допомогти, і дійсно можу зробити це абсолютно безкорисно, так би мовити. Можна додати? Так, команда фундації, якраз ми з Валерією і з командою фундації працюємо над дизайном сайту. Це відбувається дуже динамічно. Да, буквально сьогодні ми заклали на сайт нову сторінку, стрічка запитів. Так. Коли людина, наприклад, у неї приватна справа, да, якась, яка потенційно може бути пробоно безкоштовно, може бути платно. Людина про це ще не знає, в принципі, потенціал цієї справи. Але їй потрібен правник. Вона може створити запит, написати коротку суть справи, докладніше своє питання, прикріпити якісь файли, фотографії, якщо це потрібно. І написати. І на стрічці запиту має бути створене, буде створено, просто там поки що немає запитів, але ми їх дуже очікуємо від одеситів в першу чергу. Де буде короткий запит, де адвокат може зайти на сайт, подивитися і сказати, о, я можу тут допомогти, я готовий це зробити безоплатно або в діапазоні ціни від до. Тобто, а скажіть, які справи можуть бути безкоштовними, які ні? Ну, як це відокремлюється? Соціально значущі справи, вони безкоштовні, так? Правильно зрозуміло? Дивіться, ми, працюючи в цьому сегменті вже достатньо довго, з 13-го року активно з такою темою, як пробоно, ми дійшли до того, що є такі чисті пробоно справи, які стосуються суспільного інтересу. Це справи великою мірою, великої кількості людей, громадської організації. Скажімо, нещодавно до нас звернулася організація батьки прийомних дітей, у яких була потреба роз'яснити там питання юридичного характеру. Да, їм допомогла юридична компанія. Ось такого характеру, коли ця справа має потенційний суспільний інтерес. Якщо це потрібно... А хто вирішує, має чи немає? Дивіться, ми люди, да? Фактично ми робимо, як Українська фундація правової допомоги. Українська фундація правової допомоги? Ми адмініструємо так? Цей сайт. Інша річ, та, що якщо це приватна справа, да? Просто людини з п'ятого поверху, Затопив сусід, наприклад, да, так? Затопив сусід, так. Да. І їй потрібна допомога. Абсолютно, вона да. має заплатити тоді? Ні, чому ні?
Чому одразу заплатити? Це вона має звернутися або створити запит на сайт з питанням. Ось мій приблизно дохід. Я вважаю, що мені потрібно допомогти в цій справі безоплатно. Допоможіть мені, будь ласка. Вже юристи самі, адвокати, юристи подивляться і скажуть, ну дійсно, якщо це бабуся, у неї мізерна пенсія, вона не має коштів, у неї складна життєва ситуація, чому ні? У нас зараз ситуація, наприклад, з безоплатною правовою допомогою, вона так побудована державна система, що там, наприклад, пенсіонер, у якого пенсія там на 10 гривень більше, він ніж критерії безоплатної правової допомоги, він уже не має права прийти і отримати адвоката в центрі, в державному центрі. Ми пропонуємо іншу модель. Коли ви можете звернутися, да, адвокат скаже, добре, я там не можу вам зараз допомогти пробоно. Я прошу вас трошки за це все-таки заплатити. Це питання такого, знаєте, переговорних процесів. Тобто ми на це не впливаємо, ніяк не... Тобто на платформі прохач і адвокат зустрічаються, власне, у прямій переписці і між собою це вирішують, так? Так. А є інший тип справ, коли ми, як фундація, як простір пробона, ми просуваємо ці справи, звісно, якщо вони мають такий очевидний суспільний інтерес. Угу. Там резонанс. Дитячий садочок, група пенсіонерів, музей. Я можу музей, додати, надавалася допомога у створенні статуту ЛГБТ-спільноти, наприклад. Так. Справа щодо громадянства була. Це, власне, я побачила стрічки, яку ви додали сьогодні чи вчора, так? Стрічці, прямо ви кажете? Так, оці справи... Стрічка взагалі нова. Ні, там є, на сайті є пробоно справи, перелік пробоно справ. Угу. Так. А є, якщо подивитись, стрічка запитів. Ага. І ось стрічка запитів поки що порожня, тому що ми її буквально в 10-й годині ранку, коли робили презентацію сьогодні в Раді адвокатів Одеської області, ми якраз її туди сьогодні поставили, і це була перша Валерію, презентація. Валерію, дуже коротко здати, я бачу. Дуже мені хочеться теж відповісти на ваше запитання, хтось вирішує. Дійсно, фактично сайт – це платформа для того, щоб зустрівся адвокат, тобто зустрівся професіонал і шукач професійних послуг. Я б хотіла сказати, хто приймає рішення. Фактично приймає рішення професіонал, який надає послугу. Чому? Якщо ми візьмемо, наприклад, надання, взагалі історію надання допомоги правничої безоплатної в Україні, на сьогоднішній момент юридичний бізнес вирішує це по своїй волі. Наприклад, одна компанія вирішила, що вона буде надавати безоплатну допомогу художникам. Інша компанія вирішила, що вона буде безоплатно представляти жертв ДТП, там, де були якісь смертельні наслідки. Це, по суті, благодійність, так? Так, тобто це соціальна відповідальність самих юристів або юридичних компаній. Ще я б хотіла так само зважити, на який момент. Ми, коли говоримо про пробони, часто говоримо про те, що це безоплатно. Але насправді це тут в чому посил? В тому, що це на благо суспільства. І, зокрема, юристи, юридичний бізнес не тільки допомагають, наприклад, бабусі з пенсією, або громадські організації, яка захищає певний шар суспільства. Більше того, юридичний бізнес досить часто долучається так само на умовах пробону і до законодавчого процесу. Про що я говорю? Про співпрацю з Європейською бізнес-асоціацією, для якої працює купа професіоналів, купа працівників юридичних компаній, які розробляють законопроекти для того, щоб послабити, скажімо так, тиск на бізнес і навпаки надати йому більше можливості розвитку. Це такий один просто з прикладів, власне, роботи юридичної для розвитку суспільства загалом. Тут я хочу звернути увагу на одну справу, яку теж побачила на вашому сайті. Вона стосується Одеської області, тому зацікавилася. Йдеться про село Першотравневе. Там сільська громада стикнулася із проблемою глухоти місцевих чиновників. Тобто люди щось роблять, громада щось намагається змінити, але чиновники не дослухаються. І до вас звернулися. Ця справа, я так розумію, ще не взята у роботу жодним адвокатом. Так? Тобто вона в очікуванні перебуває. Я знав про цю справу, та про неї заявив громадський радник. Є така теж нова посада. Не посада, статус. Мережа. Мережа людей, яким не байдужа доля свого маленького там маленької громади. Да, і вони там нібито такі, знаєте, провідники між людьми, да, членами громади, органами влади, правовим сектором, всіма іншим. І там була проблема щодо використання громадського сектору для галочки при прийнятті рішень. Знаєте, то пройшли громадське обговорення, пройшли нібито. Я не буду стверджувати... Це стається і в Одесі дуже велика проблема. Що правильно, що неправильно, ця справа потребує, знаєте, правового аналізу спочатку. Да? І там нею, я знаю, одеську адвокатку, яка зараз це питання вивчає. Але поки що для того, щоб поставити її на сайт, що справа взята в роботу, нам тобто потрібно... мешканців села Першотравнева не покинуть. Звісно, так. Ми будемо про це думати. І ще дуже цікаво, там ми зараз не поставили, тому що справа, вона така перманентна.
До нас звернувся Одеський кінофестиваль, я не пам'ятаю, як точно називається, одна юридична компанія, не буду називати для зайвої реклами, але це приємно, що вони є. Одна Одеська... На сайті все одно буде написано, яка це юридична компанія. Ну, чому? Вони є на сайті зареєстровані. На вашому сайті. Так. І вони взяли під опіку на постійну основу. Да? Їм приємно працювати з творчими людьми, чому ні? Фестиваль може розраховувати постійно. А навіщо Одеському кінофестивалю, перепрошую, юридична допомога? А це може бути... Це один з фестивалів. Ми просто чесно, я зараз не буду стверджувати. Та, це обов'язковий момент мати юридичну підтримку? Але у вас безумовно виникнуть питання, які, очевидно, потребуватимуть правильного юридичного супроводу. Зрозумієте, ще бувають ситуації, коли ми говоримо про громадські організації, просто перевірити, чи дійсно вони все роблять правильно, такий, скажімо так, юридичний аудит. Плюс, От як статут скласти, так? І перевірити, чи все грамотно. Подивитися, чи можливо якось полегшити роботу, зменшити якесь адміністрування і уникнути майбутніх ризиків. Просто банально перевірити для того, щоб в подальшому мати можливість росту. Так. Але я хотів би все-таки звернути увагу, знаєте, на допомога громадському сектору, ініціативам, це, звісно, дуже добре. І ми це все одно робимо для простої людини, яка там живе знов-таки на п'ятому поверсі, десь там чи на третьому, да? Це мало релевантно, вона може про це не знати, не здогадуватись. Але ось те, що ми зробили, що ми зробили нового, цікавого? Ми зробили можливість кожного звернутися з запитанням, як вирішити мою проблему правовим шляхом, скільки мені це буде коштувати, яка перспектива вирішення цього питання в правовий спосіб. І я думаю, за цим дуже великий потенціал взагалі за цією платформою, тому що таким чином людина знатиме, що це можна зробити. Це потенційно. А давайте скажемо, як це зробити. Да. Давай. Знайти, по-перше, ваш сайт в мережі. Далі так. Що треба робити? Передусім, що важливо? Сайт – це просто інструмент, я хочу сказати. Да? Тобто під сайтом велика робота нашої організації, адвокатура. От нам приємно, ми звернулися до Ради адвокатів Одеської області. Йосип Львович Бронз, його помічник. Андрій Євгенович Костін. Да, вони радо відгукнулися і сказали, що адвокатура Одеської області, ми це відчуваємо. Це вони... Асоціація адвокатів Одеської області, так? Рада адвокатів Одеської області. Да, вони, тобто ми, власне, сьогодні отримали таку шалену підтримку від них. Тобто я розраховую, що завтра на сайті з'являться дійсно адвокати з Одеської області, які будуть готові відповідати на запити цих людей з будинків, квартир, вулиць, і люди зможуть звернутися і отримати правову допомогу. Тобто, що треба зробити? Так, дійсно, заходимо. Тобто, якби просто був сайт і не було цієї співпраці внутрішньої, а ми ведемо таку потужну роботу з адвокатськими мережами, з безоплатною правовою допомогою, державною системою. Тобто, тут ми чекаємо на людей, і ми працюємо з провайдерами. Людині потрібно зайти на сайт, вибрати за фільтрами приблизно, да, якщо людина розуміє суть, якщо це потрібно, вибрати критерії, там, наприклад, це сімейне право може бути, житлове право, да, там справи пов'язані з ДТП, всі там машинні штрафи, там оці всі такі питання. Да, там вибираємо категорію справи. Якщо ми бачимо, що ми потенційно є, ми виписали також там потенційних клієнтів. Це може бути пенсіонери, сироти, учасники бойових дій, внутрішні переміщені особи. Да, тобто, якщо я підпадаю під це, я навпаки ставлю собі ще одну галочку. Якщо не підпадаю під жодну категорію, то що робити? То просто не вибираєте цей фільтр. Угу. Все. Ви тоді можете написати також, обрати лише тих, які заявили про готовність надавати пробоно. Да? Знаходите з перелік адвокатів і звертайтесь. В будь-якому регіоні, який вас цікавить. Да, в будь-якому насправді. Або за регіону. А якщо ви не знаєте, знаєте, людина часто не знає взагалі. І я, коли ми отримуємо запити від людей, людина починає суть свого юридичного питання з якихось неюридичних питань. Тобто, в мене там ноги болять, а сусід у мене п'є, і взагалі якась така дивна проблема. Тобто, якщо людина... До речі, щодо бабусь, я думаю, що вони не стануть вашими прохачами, тому що це... Бабусі є діти, внуки, ми їм можна допомогти, ми готові це робити. Але я до чого? Якщо людина не знає суть свого питання правильно, вона може натиснути «сформувати запит» і написати все, що вона хоче. І тоді вже адвокати можуть подивитися все, що вона хотіла, і подумати, я можу це взяти, я можу цю допомогти безкоштовно, або я допоможу платно. Тобто ми створили можливість як для клієнтів, для людей, так і для... Скільки треба очікувати відповіді, справа буде взята у роботу, не буде? Ми, спілкуючись з адвокатами зараз в радах, тому що ми не тільки в Одесі, насправді, ми говоримо про такі розумні терміни. Це має бути близько там 1-2 дні, але це все-таки залежить від сумління адвоката, до якого звернулися. Ми, звісно, як адміністратори бачимо сайту, якщо звернулися і запит без відповіді, то ми будемо щось робити, спілкуватися з тим, до кого звернулися. Ще одне уточнююче питання. Тобто є перелік справ, і адвокати можуть обрати якусь із них. Так. І є, з іншого боку, можливість у самого прохача обрати якогось адвоката, так? Адвоката конкретно безпосереднього, з яким він хоче працювати.
з ним поспілкуватися, вже обговорити всі деталі і вирішити, будуть вони співпрацювати або, можливо, ні. Угу. Людина два шляхи. Або ви шукаєте самостійно, звертаєтесь, або ви пишете запити, чекаєте. Угу. Є у вас окрема вкладочка щодо медичних експертів, так? Ну, є таке? Це з... А ви зайшли на сайт фундації, напевно, де зелененький, так? Якщо це фундація, так, чи буде на пробону така ж функція? Так, звісно. У нас з фільтру... І там... чому? Мене цікавить, чому саме медичні експерти зацікавили? Мається попит на них? Так, да, дивіться. Дуже багато людей, яких затримує поліція, потребують особливого медичного догляду. Це перше, так? По-друге, у нас зараз медична реформа, і люди не знають стосунків. Лікар-пацієнт, своїх, да? прав, своїх прав, як, ну, як пацієнтів, банально. Відповідно, ми зайшли як фундація в адвокатуру з пропозицією взяти пул адвокатів-експертів, ну, створити пул адвокатів-експертів у медичному праві, навчити їх відповідним практикам, да, правозастосування. І, власне, вони зараз от є на ринку, ці люди, до них можна звертатися. Так. Просто на сайті Пробоно, це ви не зайшли на інший сайт, на сайті Пробоно у нас є за фільтром, можна вибрати спеціалізація адвоката. Адвокат декларує, я спеціалізуюсь в медичному праві. Тобто от я до нього якраз можна запитати, до якого мені лікаря записатися, як до сімейного, що я можу там, на що я можу розраховувати і таке інше. Тобто, да, але буде адвокат, який скаже, я спеціалізуюся в питаннях дорожньо-транспортних ситуацій. Там, да, то до нього тоді, ну, ось такі. А все ж таки платформа орієнтована більш на консультативну допомогу чи на таку, щоб йти прямо до суду? Це насправді це вибір питання, клієнта і адвоката, тому що, власне, платформа не має орієнтованості виключно на одне або на інше. Платформа – це місце, де може зустрітися адвокат і його клієнт. І, власне, яка потреба буде вже в людини, з цього і буде виходити результат цієї співпраці. Або консультація. Я думаю, на сьогоднішній момент, з огляду на те, що в нас відбувається судова реформа, що зараз навіть юристи, адвокати так само більше націлені на досудове вирішення багатьох питань, оскільки іти в суд – це часто дорого для клієнта, це займає час, і, можливо, результат буде не настільки великим, як ці витрати. І тому багато юристів і адвокатів, власне, скажімо так, керуючи бюджетом свого клієнта, досить часто намагаються вирішити ці всі питання на рівні, власне, консультацій, переговорів і медіації. Це дуже гарна тенденція, тому побачимо, як воно буде, але думаю, що так. Тут, насправді, все залежить від, власне, інтересів людини, яка звернулася до адвоката. А куди ви вирушаєте надалі? Ми хочемо приїхати додому і виспатись. Для спочатку для моря, але так взагалі Ну зараз Хмельницький. Я маю на увазі саме наступна зустріч у нас п'ятницю у Хмельницькому, так. Наступна зустріч п'ятницю у Хмельницькому. Вас однаково сприймаються з цією ініціативою у різних містах України? Ви знаєте, адвокати приймають спочатку достатньо так обережно. Чому? От саме поняття, Валерія сказала про це, пробоно, воно дещо таке сенситивне. Чому? Адвокати часто думають, це безкоштовно. По-перше, пробоно означає для блага. Пробоно пабліко для суспільного блага. Це не безкоштовно. Тобто це можуть бути оплатні послуги. Ми як фундація теж думаємо, якщо це стратегічна справа, її практика, вирішення, позитивна практика може вплинути на взагалі на практику правозастосування. Ми будемо знаходити ресурси для адвоката, логістичні там якісь ресурси, мотиваційні, для того, щоб він взяв цю справу. Але адвокати думають так, ми ліземо в кишеню, от ви хочете, ми так складно знайти клієнта, ринок складний. А ви ще безкоштовно. А ви тут ще до нас безкоштовно щось підкидаєте. Боже збав, ми створюємо можливість. Тобто ви створюєте свої профайли, декларуєте свої найкращі вміння, навички, позиції. Да? І фактично, що робить адвокат, який реєструється на нашому сайті? Він заявляє про готовність отримувати запит. Насправді дуже багато людей, які не є адвокатами, але мають адвокатський свідоцтво. Да? От ми їх на своєму сайті, по-перше, я не розраховую їх там бачити, тому що, отримавши запит, вони не зможуть дати відповідь, вони не є фахівцями. Але таких теж є достатньо багато. Тому ми розраховуємо, якщо ти зареєструвався, допомагай. От. А там уже платно, безоплатно. Насправді людина думає, якщо це в розумних межах, я можу за це заплатити. Да? Там вирішення моєї страшної проблеми, це за всього-навсього там 500 гривень. Я думаю, що можна знайти такі ресурси, якщо там це вже дуже все сильно спирається, якщо це оплатно. Але якщо дійсно проблема суспільно важлива, то будемо знаходити безоплатний спосіб вирішення. Ресурси, так. Я пропоную підбивати підсумки нашого інтерактиву. Ми у одеситів питали, чи будуть вони шукати правника, якщо така з'явиться необхідність. Це перемога. 71% наших глядачів сказали, що так, не бояться шукати адвокатів в інтернеті. А тепер у вас є ще така непогана можливість зробити це на фаховому сайті, де
перевірені правники потрапляють у плейлисти, так, платформи, і можна отримати навіть і допомогу, і пораду, і, можливо, навіть представництво у суді, якщо це вам, не дай Боже, знадобиться. Сьогодні до нас завітало про це поговорити Микола Сьома, директор Української фундації правдопомоги, Валерія Коломієць, адвокат. Дякую, що були з нами. Дуже дякуємо. Дякуємо.